Але я хочу, дорогі глядачі, щоб ви розуміли, що для того, щоб були пенсії, треба, щоб влада не грабувала українців. От остання афера – встановлення абонплати за газові лічильники. Це як у цьому касі про Чіполіно, сеньор Помідор, податок на дощ увів. От у нас нинішня влада, для того, щоб олігархи Фірташ, Льовочкін, Бойко, які безплатно упродовж багатьох років користуються газорозподільчими мережами, ввели новий податок по року українців. В тому числі чорнобильці, мають сплатити 24 мільярди гривень у кишені олігархів. Хто прикриває цю аферу? Президент Порошенко. Я питаю, чому олігархи під прикриттям влади грабують українців? Саме тому на цьому тижні фракція Радикальної партії боролась і в парламенті, і в уряді для того, щоб скасувати цю ганебну грабіжницьку абонплату. Чого ми досягнули? Перше, НКРЕКП повідомило, що заморозили це рішення, але цього недостатньо, його треба скасувати. Саме тому у понеділок, 10 квітня, фракція Радикальної партії в повному складі йде в НКРЕКП, очолює цю структуру рошенівський вовк в овечій шкурі. Ми підемо, ми витрусимо з нього душу, ми здеремо з нього шкуру, і ви побачите там корупційне нутро. І я доб'юся, щоб ця постанова про абонплату була скасована. Друга наша вимога – повернути до державної власності газорозподільчі мережі чи народної власності, бо в селах люди за свої гроші будували, а сьогодні мають платити за лічильники. Ми уряду виставили цю вимогу, прем'єр Гройсман дав доручення розібратися, я сподіваюся, що ближчим часом це рішення буде прийнято. І третя наша вимога – це відставка корумпованого складу НКРЕКП, які грабують українців через тарифи, через ціни, через всі дірки залазять, свої вовчі лапи сунуть в кишені українців і так розказують, наче щось туди кладуть. А насправді тільки витягують. Там немає вже чого брати. Людей немає чого брати в кишенях. Тому НКРЕКП розпустить, абонплату скасувати, вовка Рошенівського вигнати в ліс до бісової матері і навести порядок у тарифоутворенні.